Відремонтованих дворів в Івано-Франківську побільшало. Тепер ще однією адресою можна буде пройти без болота. Мова йде про Надвірнянську, 30/32. В управлінні капітального будівництва кажуть, на ремонт цієї території виділено майже 1,5 мільйона гривень. Ми його почали робити в минулому році. Виконали роботи по влаштуванню тротуарної плитки прибудинкової території. Ну, і в зв'язку з відсутністю коштів трошки затримали. І в цьому році почали вже асфальтувати, влаштовувати нижній шар. Зараз ми влаштували нижній шар покриття проїзду. Загальна площа цього об'єкту – 1200 квадратних метрів проїжджої асфальтної дороги та 600 квадратних метрів тротуарної плитки. Цей двір давно потребував ремонту, мешканці зверталися. Дещо затягнувся цей ремонт, але зараз вдасться заасфальтувати, ще один двір буде людський і такий, який вже можна буде запросто прийти і не бути в болоті, не бути в ямах. Я тішуся, що вдається все-таки, незважаючи на дуже тяжкий рік, багато робіт зробити в мікрорайонах нашого міста. Завершити всі роботи у дворі за адресою Надвірнянська, 30/32 планують до кінця місяця.